9 декабря 2013 года в Киеве по инициативе общественного движения «Украинский выбор» состоялась конференция «Проблемы организации противодействия и борьбы с коррупцией в Украине», приуроченная к 10-й годовщине Международного дня борьбы с коррупцией. Коррупция дошла до той степени и той точки невозврата, когда стала реальной угрозой национальной и государственной безопасности. Украина по даних такої поважної міжнародної недержавної організації з боротьби з корупцією та дослідження питань корупції у світі Transparency International у рейтингу корумпованості Україна займає 152 місце із 180 держав. І ми повинні відмітити, що даний показник даної глобальної антикорупційної неурядової організації протягом багатьох років дуже тривожний, викликає серйозну стурбованість, тому що статистика, вона яскраво засвідчує, що корупція в Україні прогресує і, як сказав президент держави, загрожує державним устоям нашої держави. Основной задачей конференции было рассмотреть все аспекты существующего законодательства Украины, направленные на борьбу с коррупцией, и выработать квалифицированное экспертное мнение относительно мер по противостоянию коррупции. Ситуация, что склалася в нашей стране, необходимо говорить не про окрему проблему коррупции, а про хворобу враження всей системы державного управления. Тому борьба с коррупцией повинна скласти зміст всієї системи законодавства будь-якої цивілізованої демократичної держави, в тому числі і нашої. Корупція – це одна з найтуальніших проблем сучасності. Як вважають деякі дослідники, корупція взагалі стала основною проблемою ХХ століття. Корупція – це проблема, розв'язання якої є надзвичайно важливою справою, тому що корупція негативно впливає на економіку, політику, управління, соціальну та правову сфери, громадську свідомість, а також на міжнародні відносини. При наличі такого розколу в обществі, якщо ми не будемо об'єднатися під егідою зберігання цілісності території, зберігання народності, зберігання цілісності духовної, то це може привести до катастрофи. От чому і український вибір якраз як один з елементів боротьби з корупцією якраз і передусматрює децентрализации, предоставление самостоятельности региональным, территориальным громадам. Они будут контролировать эти все системы.